я вам хочу таке розповісти. Відчуттям, що прийшла відвідати свою першу вчительку Оксану Петрівну. І тут я почула нелюдські крики, які лунали ось цієї кімнати. Що ж тут відбувається? Майстерня з обробки деревини? Пане Володимире, доброго дня. Добрий день. Добрий день. А мене звати Альона. Що зараз відбувалося? Це кендо? Що це таке? Кендо – це японське фехтування на таких ось бамбукових мечах, які придумали приблизно 400 років назад. Ось цікаво, ці звуки, які ви викрикуєте під час того, як наносите удар, вони щось означають, чи все ж такі самі, як, наприклад, просто допомагають, як, наприклад, тенісисті Шарапові? Цей виклик – це виріс нашого духу. Також він допомагає зробити удар максимально сильним. А скільки коштує, Володимире, ось, наприклад, місяць занять або ж там один день? В Києві Всеукраїнська федерація кендо і дзюдо. Зараз тренування недорогі – це 250 гривень на місяць. Я вже хочу спробувати, що це таке. Допоможете? Покажете? Звичайно. Почуваю себе трошки вагітно. Не страшно. Оксана Петрівна, Оксана